Чи реально заморозити війну? У світі тільки й розмов, що про зустріч Дональда Трампа і Владіміра Путіна на Алясці, та про переговори у Вашингтоні. Для України, по суті, існує лише два варіанти розвитку подій – продовжувати війну або погодитись на її заморозку. Ми не будемо переконувати вас у тому, що угоди нам не потрібні і треба продовжувати воювати за будь-яку ціну. Та яким би не був результат, нам варто залишатися реалістами. Швидкий мир малоймовірний. Навіть якщо буде заморозка, війна триватиме. То чому угода не означає кінець війни? Як живуть країни, де заморожували війни? І які уроки нам треба винести із цього? Пояснюємо. Довгі перемовини. Давайте одразу про очевидне. Угоди наразі немає. Чи вона буде – невідомо. І якою вона буде – ми теж не будемо прогнозувати. Усе це затягування нескінченних етапів перемовин з боку Росії цілком може бути фарсом. По-перше, для того, щоб відволікати і тягнути час, вдаючи готовність до перемовин. І треба сказати, що час справді тягнеться, і це вже дає свої результати. Путін поступово виходить з міжнародної ізоляції. Той же саміт на Алясці було би неможливо провести навіть минулого року, не кажучи вже про 2022. Також нові пекельні санкції, якими нещодавно погрожував Росії Трамп, відкладені на невизначений час. Бо ж Путін ніби йде на зустріч, бачите, навіть на Аляску прилетів. Тим часом Росія продовжує бойові дії та ракетний терор. Протягом кількох днів після зустрічі на Алясці росіяни нанесли удари дронами і балістикою по Харкову, Запоріжжю, Сумам і знову вбили цивільних. Щось схоже вже відбувалось, коли тривали перемовини по другим Мінським угодам в 2015-му. Представники Росії щось підписували, а російські війська у цей час окупували Дебальцеве, яке за документами мало залишитись підконтрольним Україні. Тож нам не доводиться вгадувати, хоче Росія миру чи ні. Другий момент – Кремль озвучує абсурдні вимоги, щоб потім звинувачувати Україну в непоступливості. Мовляв, росіяни на все готові, це українці не хочуть миритись. Серед таких вимог, про які ми говоримо, наприклад, відмова України навіть від тих земель, які зараз не перебувають в російській окупації. Йдеться про немаленьку територію, зокрема про Краматорськ і Слов'янськ. Мабуть, Путін так і не пробачив українцям, що в 2014-му росіяни не змогли втримати ці міста. Крім цього, Росія хоче, щоб Україна відмовилась від ідеї вступу в Європейський Союз і НАТО, зменшила свою армію, зробила російську мову офіційною і дала вільно дихати церквам Московського патріархату. Тобто, щоб Україна самостійно підготувала всі умови для того, щоб наступна спроба Росії окупувати всю Україну була успішною. А спроба неодмінно буде, якщо все складеться так, як треба росіянам. Кремль не цікавить заморозка як така. Вони хочуть, щоб Україна капітулювала. А якщо вона відмовиться, то по логіці росіян буде винною у зриві цього нібито мирного врегулювання. Заморозили, і що далі? Але уявімо, що угода є, і в ній йдеться про заморозку війни, про мирну угоду чи про якийсь інший формат. Це означає, що бойові дії повинні повністю зупинитись, чи не так? Звісно, так, але почати війну набагато легше, ніж її завершити. Немає якоїсь однієї кнопки, на яку треба натиснути, чи одного документу, підпис на якому усе вмить зупинить. Україна наполягає на припиненні вогню, а це цілий процес, який включає в себе купу технічних моментів. І хтось повинен буде його контролювати, спостерігати, як сторони притримуються домовленостей, фіксувати порушення. Спойлер, наразі серед наших західних партнерів охочих виконувати цю роботу немає. До того ж, ніхто в світі не має досвіду контролю за припиненням вогню на такій великій території. Але тільки досягнувши припинення вогню, можна буде говорити про подальші кроки. Якщо заморозка відбудеться на умовах вигідних для Росії, то рано чи пізно вона завершиться новою війною. Росіяни використають час, щоб накопичити сили, проаналізувати помилки, а заодно посилити пропагандистську роботу і мобілізацію на окупованих територіях.
І не варто применшувати відданість росіян пропаганді як елементу війни. Зупинка активних бойових дій допоможе їм перекинути вивільнені ресурси на поширення своєї брехні світом. За оцінками, на пропаганду у 2025-му Росія виділила 1 мільярд 400 мільйонів доларів. Ця сума співставна з вартістю крилатих ракет «Іскандер» та Х-101, які Росія випустила по Україні лише за червень. Тому такий перепочинок дозволить росіянам перерозподілити витрати і суттєво підсилити зомбування людей, зокрема у соцмережах. Ну і не доводиться сумніватись у тому, що Росія порушить усі можливі домовленості, як тільки буде готова. Адже так було завжди. Росіяни і угоди. Список угод, порушених росіянами, довгий. Перше, що спадає на думку – Будапештський меморандум 94-го року. У ньому Росія зобов'язалася, цитуємо, «поважати незалежність, суверенітет і існуючі кордони України та утримуватися від застосування сили проти нас». Окупація Криму та агресія на Сході в 2014-му, а також повномасштабне вторгнення у 2022-му ніяк не тягнуть на повагу до незалежності і суверенітету. Так само в договорі про дружбу, співробітництво та партнерство між Україною та Росією 97-го року є пункт, який забороняє одному учаснику, зацитуємо, вторгатися в країну іншого та оголошувати йому війну. Своєю агресією проти України Росія порушила і цей договір. Ну а ігноруючи договір про українсько-російський державний кордон 2003 року, Росія односторонньо обмежила свободу судноплавства у Керченській протоці та Азовському морі, наприклад, через будівництво Керченського мосту, обмеження проходу кораблів. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у 2023-му казав, що з 2014 по 2022 Україна провела близько 200 раундів переговорів з Росією. З тих 20 домовленостей про припинення вогню, яких вдалося досягти, Росія швидко порушила усі. Тож немає одних підстав довіряти будь-чому, що підпише Росія. Історичні заморозки. Але давайте ще більше підключимо фантазію. Ми вже уявляли, що угоду підписано. Уявімо тепер, що Росія дотримується домовленостей. Принаймні якийсь час. В історії вже були випадки, коли війни заморожували. Подивимось, як це відбувалось і чим завершилось. 30 років триває заморожений конфлікт у Придністров'ї. Варто відзначити, що без втручання Росії він взагалі б не почався. Коротке збройне протистояння закінчилося у 92-му році перемогою проросійських сил за участі російських військових. Так з'явилась окрема територія, яку міжнародна спільнота визнає частиною Молдови, а Росія, хоч і не визнає суверенітету, підтримує військово, економічно, політично. По суті ж ми маємо сіру зону, проросійський анклав. Війни там немає, але немає і розвитку, і кордону з Росією також немає. У той же час це постійна загроза і напруга, яка висить над Молдовою і в будь-який момент може вибухнути. Інший приклад. Південна і Північна Кореї формально досі перебувають у стані війни, адже конфлікт закінчився не мирним договором, а перемир'ям. Існує демілітаризована зона. Південна Корея демократична і багата, Північна ізольована з диктатурою та гулагами. А головне, що ризик нового вибуху конфлікту зберігається вже понад 70 років. Так, можливо, думка про 70 років перемир'я звучить непогано, але за цим стоять справді жахливі історії. Ось одна з них. У книзі «Втеча з табору 14» якраз описана історія хлопця Шіна Тонг-Хьока, який народився і виріс у північно-корейському трудовому таборі для політичних в'язнів. Його дитинство минуло в страху і жорстокості. Дітей там спонукали доносити на батьків і сприймати власних батьків суперниками в боротьбі за виживання у таборі. Коли його рідних стратили, Шін Тонг-Хьок вирішив втекти з табору, а потім і взагалі з Північної Кореї. Звучить як історія про сталінський гулаг, але дата втечі Шін Тонг-Хьока з табору – це 1 січня 2005-го. Пригадайте, де ви чи ваші рідні були у той день. Саме це відбувається з нашими людьми на окупованих територіях. Переслідування, залякування, насильство, жорстокість. Ми не можемо просто забути про них і дозволити росіянам роками продовжувати ці жахи. Ще одна заморозка розпочалась після війни 90-х у Нагірному Карабаху. Вірменські сили за підтримки Росії встановили
встановили контроль над регіоном. Війна застигла, здавалося, що це стабільність, хоч і крихка. Але у 2020-му в регіоні спалахнула нова війна, під час якої Азербайджан повернув частину окупованих територій назад. А в 23-му Баку відновив контроль над рештою регіону. Це змінило геополітичну і безпекову ситуацію, а також баланс сил в регіоні. Ця історія – доказ не лише того, що застиглі війни спалахують знову. Вона показує й те, що фінал залежить від того, як цю паузу використають обидві сторони. Азербайджан використав час, щоб підготуватись, зміцнити армію і повернути своє. Ми маємо й свій власний приклад фактичного заморожування війни. У 2014-му були укладені Мінські домовленості. Вони передбачали припинення вогню, відведення важкого озброєння та обмін полоненими. Але все це залишилося тільки на папері. Бої продовжувалися, лінію фронту постійно обстрілювали. У 2015-му сторони підписали ще одну угоду, так званий Мінськ-2. У ній знову йшлося про припинення вогню, а ще про відведення військ, контроль над кордоном і проведення в Україні конституційної реформи з особливим статусом для Донбасу. Ну і як ми вже згадали, прямо під час перемовин росіяни захопили Дебальцеве, хоча самі ж підписалися під зворотним. А далі вже по факту була заморозка. Інтенсивність бойових дій спала, але вони все одно тривали. За весь час були лічені дні без обстрілів. Люди гинули як військові, так і цивільні. У серпні цього року під час одного з обмінів полоненими звільнили Богдана Ковальчука, який провів у російському полоні 9 років з 2016 по 2025. Тобто ніякі домовленості, ніяка заморозка не завадила росіянам схопити на окупованій ними території 17-річного хлопця і тримати його в полоні. І це лише один випадок з багатьох. Так само під час заморозки у 2018-му Росія захопила 3 українські військові кораблі і моряків в районі Керченської протоки. Людей повернули лише у 2019-му, а кораблі віддали назад розграбованими. Та як би не було, а ця пауза дозволила Росії накопичити ресурси, підготувати армію та розпочати повномасштабну агресію проти України вже у 2022-му. Що робити? Тож, чи можлива заморозка війни? Так. Але якщо вона відбудеться на умовах невигідних Україні, це буде бомба сповільненої дії, яка обов'язково вибухне. Звісно, великі цілі України – це наша повна перемога. Звільнення територій, відновлення кордонів, безпекові гарантії від світу і виплата репарацій. Ну і ще розвал Росії. Та до цього нам ще далеко. То що робити зараз? Боротись далі з розумінням того, що якою не була б угода наразі, вона тимчасова. Це ніби пауза у війні. А от яким буде фінал, залежить від того, як ми використаємо цю паузу. Бо росіяни точно нею скористаються для нарощування сили. А як варто вчинити нам? Безперечно, дуже багато чого залежить від сил оборони України. Навіть у період заморозки війни Україна повинна нарощувати військовий потенціал, модернізувати озброєння та зміцнювати армію. Це розвиток військово-промислового комплексу, посилення системи протиповітряної оборони, регулярні навчання з країнами-партнерами. Цивільним ж варто залишатись реалістами, навряд нас чекає припинення мобілізації. Адже армії далі будуть потрібні люди. Чим сильніша армія, чим більше захищена країна у військовому плані, тим менше шансів, що Росія чи будь-хто інший ризикне напасти знову. І що важливо, це постійно допомагати військовим, які перебувають на лінії фронту. Як ви ставитесь до потенційної заморозки? На скільки часу? А ніхто не знає, ніхто не каже. Ну Це тиждень. тимчасові. Ні, ну не тиждень, там якийсь рік, якийсь хоч термін. Ну, за рік проти, мабуть. За місяць за. Конкретно за можу. Тобто, до речі, ж говорили про 30 днів припинення бойових дій, як варіант. Прям заїбіть. А чому? Ну, блядь, вкопаються пацани, блядь. 200-х повивозимо, вкопаємося, забетонуємося, якщо не проїбемо. Підготуємо нормальну лінію оборони, я тільки за. Що ще можна зробити?
Не допускати послаблення санкційного тиску на Росію. Україна має працювати з партнерами щодо його посилення, особливо у випадку агресивних дій. Санкції – це не тимчасовий інструмент, а стратегічний важіль для стримування Росії. Допоки це відбувається в Україні, Європа буде докладати дипломатичного та економічного тиску проти Росії. Ми продовжуватимемо посилювати санкції. Ми прийняли вже 18 пакетів, і ми просуваємо підготовку 19-го пакету. Цей пакет буде ухвалено в ранньому вересні. Санкції працюють, ріст російського ВВП уповільнюється, а нафтогазові доходи знижуються. Це відбувається не так швидко, як нам би хотілося, але це дуже важлива складова нашої боротьби. Україна також повинна твердо відстоювати позицію, що Крим, Донбас і всі інші тимчасово окуповані території – її невід'ємна частина. Будь-які документи чи угоди, що юридично приймають російську окупацію, недопустимі. Питання повернення наших земель і всіх наших людей повинно залишатись відкритим на міжнародному порядку денному. І, як ми вже сказали, треба жити в реальності, а не в ілюзіях. Навіть за найвигідніших для нас умов повернутись одразу до мирного життя буде складно, бо росіяни воюють не лише на фронті. Вони точно намагатимуться розхитати ситуацію всередині України. Вербування українців для диверсій, інформаційні операції, провокації – усе це буде продовжуватись, і то в більших масштабах. Зупинити усе це угодами з підписами точно неможливо. Тому наша справа як вчора, так і завтра – пильнувати, яку інформацію ми споживаємо. А ще наше завдання – не пересваритися одне з одним, інакше ми допоможемо росіянам нас ослабити. Ваша цитата: «Український народ не зламати, але Україна може лише знищити сама себе». Що ви мали на увазі? Я сказав, що нас не зламати, але саме наш найбільший ворог – це ми. Це ми самі. Да ми ся зжираємо ізнутрі. Так, ми справді любимо сваритися між собою, але зараз це може коштувати нам нашої країни. Тому треба робити те, що ми теж дуже добре вміємо – об'єднуватись, боротись, підтримувати одне одного і фокусуватись на головному. Мир на папері не означає мир у реальності. Для України заморозка війни може бути лише короткою паузою. І ця пауза повинна працювати на нашу користь, а не проти нас. Це час, аби стати сильнішими, а не розслабитись. Росія спробує використати його, щоб повернутися ще злішою. Наше завдання – зробити так, щоб повернутися вона вже не змогла.